Які сьогодні відбуваються дискусії в Чехії з приводу подій в Україні, російської агресії, окупації Криму, дестабілізації в східних регіонах? Чи відчувають чехи себе в безпеці в цих умовах? У Чехії відбувались досить божевільні дискусії про можливу окупацію росіянами курортного містечка Карлові Вари, де відпочиває чимало російських туристів. Можливо, у нас менше відчуття загрози, ніж в Польщі та країнам Балтії, але ми відчуваємо велику симпатію до України. Не можу сказати про простих людей, оскільки немає даних соціології з цього приводу. Але якщо ви почитаєте чеські газети, подивитесь чеське телебачення, то може видати, що це проукраїнська пропаганда. Чеські медіа трохи ангажовані в українській тематиці. Я розумію, що Путін більше не поважає міждержавні кордони. Однак, з іншого боку, я не хочу, щоб мені казали неправду, бо часом здається, що відбувається маніпуляція з боку чеських засобів масової інформації. При цьому я б не сказав, що це відбувається через те, що чехи так люблять Україну, адже вони насправді не знають багато про неї. Водночас є великі проросійські відчуття, інстинкти 40-річної давності через агресивну поведінку Росії проти своїх сусідів. Чи помітна в Чехії проросійська пропаганда в такому разі? Так, звичайно. Зокрема, в Чехії створено потужну мережу так званих друзів Росії, яка очолюється колишнім прем'єр-міністром Чехії Іржі Поробиком. Більшість матеріалів проросійського змісту публікуються французькою і зазвичай постійно критикуються з боку чеських медіа. Чи відчувається в Чехії посилення загрози від діяльності російської розвідки? Чеська контррозвідка щорічно публікує звіти про свою діяльність і в останні 7 років фіксує зростання загрози з боку діяльності російських спецслужб. Однак ніхто не знає конкретно, про що йдеться. Була одна цікава історія. Одна з чеських державних енергетичних компаній хотіла побудувати атомну електростанцію і проводила тендер, на який вийшли тільки 2 компанії – чеська та російська. Тоді серед чеських посадовців із колишнього уряду Петра Нечаса виникло відчуття загрози з боку Росії, адже цей тендер міг надавати можливість впливу з боку російської компанії на внутрішню політику Чехії. Яка позиція чеської еліти щодо подій в Україні? Президент Мілош Земан видавався досить проросійським на початку, однак він змінив в ході подій свою позицію. Земан часом може бути проросійським, а часом виступати і проти Росії. Таким чином бути зовсім непередбачуваним. Коли він ще не був президентом, то мав нагоду з'їздити в Грецію на один профінансований Москвою захід за участю російських олігархів. Водночас місяць тому він раптом заявив, що коли Росія здійснить відкриту агресію проти України, миротворчі війська мають бути введені в вашу країну. Отже, він зовсім не прогнозований. Але його уряд загалом є проукраїнським, хоча тільки в риториці. Наш прем'єр-міністр Богуслав Соботка добровільно, без жодного тиску ззовні, після одного із засідань міністрів Європейського Союзу сказав, що ми не хочемо жодних санкцій проти Росії. Водночас в чеському уряді є також люди, які сказали після анексії Росії Криму, що російська енергетична компанія має бути позбавлена можливості брати участь у тендері на будівництво атомної електростанції. Але це, на жаль, тільки слова. Що стосується дискусії на тему безпеки? В якому напрямку вони зараз відбуваються в Чехії? Зараз у нас є певний консенсус щодо збільшення оборонних витрат, що є досить складним питанням. Оскільки протягом останніх 10 років ліві уряди в Чехії постійно урізали оборонні бюджети. Зараз може відбутися зміна, але для цього потрібен певний час. Хочу торкнутися питання олігархізації медіапростору. Більшість телеканалів в Україні контролюється декількома олігархами, які маніпулюють через них громадською думкою та використовують у політичних цілях. Наскільки загрозливих масштабів цей процес набув у вашій країні? В Чехії ця тенденція помітна в останні 5 років, коли великі чеські бізнесмени купують чеські друковані видання. Поки до каналів справа не дійшла. Але рік тому відомий олігарх Андрій Бабіч викупив найбільш популярні чеські газети, де внаслідок цього відбулись певні зміни в редакційній політиці. І вся країна наче рухається в східному напрямку і стає схожою в цьому плані на Україну. Я б радив вам рухатись навпаки, на захід.